Доброго дня, я Андрій Баштовий, і це новини на Громадському. Сьогодні аж надто оригінальними ми не будемо, ну і вам буде нескладно передбачити, про що я зараз розповідатиму новини. Говоритиму я про вибори, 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 і тільки вибори у різних їх аспектах, у різних їх регіонах, про різні вибори, але все ж про вибори. Отже, маємо свіжі дані на сайті ЦВК, зовсім недавно вони оновилися. На цей момент Петро Порошенко лідирує у всіх, без винятку, українських регіонах. Він набирає 53,8% загалом по Україні, Тимошенко має трохи більше 13, Ляшко 8,5, Гриценко і Тігіпко з невеликим розривом по 5,5, відповідно, і Тігіпко 5,25, Добкін 3,5 набрав на цей момент, хоча за екзит-полами мав трохи менше. Вадим Рабинович, на чому вчора акцентував свою увагу Мустафа Найєм, набирає на цей момент більше, ніж Олег Тягнибок і Дмитро Ярош разом взяті. Не спрацювала російська пропаганда. І ще от серед лідерів, хоча з невеликими показниками, можемо назвати Ольгу Богомолець з 2%, та пана Симоненка, лідера українських комуністів, який набрав майже 1,5%. На цей момент опрацьовано уже 63,5% бюлетенів. Це майже 12 мільйонів голосів українських виборців враховано на цей момент. Якщо я не помиляюсь, невеликий показник недійсних бюлетенів, тобто бюлетенів, в яких з тих чи інших причин було вказано таку цифру, ну, вказано або кілька кандидатів, або неправильно вони були заповнені, або ж там, знаєте, написи ці, які дуже люблять робити українські виборці. Так от, таких недійсних бюлетенів на набрано десь приблизно цей момент нарахували майже з 0,5%. Ну, зараз Настя Станко, журналістка Громадського, перебуває у Центральній виборчій комісії, стежить за тим, як відбувається підрахунок голосів уже в центрі, як їх опрацьовують, як озвучують їх українські аудиторії. Зараз спробуємо від неї дізнатися якісь найсвіжіші дані звідти. Привіт, Настя, рада тебе бачити, класна сукня. Привіт, Андрію. Ну, брифінг закінчився трохи пізніше, ніж в 11-й годині. Михайла Охендовського, голови Центральної виборчої комісії. Зараз на табло ми бачимо вже оновлені дані, скільки протоколів опрацьовано. Опрацьовано, як ми бачимо, на цю хвилину 71% із 45 голосів виборців. Це кількість більше трохи 12 мільйонів. З цих 12 мільйонів 6,5 мільйонів виборців проголосували за Петра Порошенка. Це з тими даними, які вже опрацьовані. Михайло Хентовський загалом з виборами задоволений залишився. Сказав, що більше 60% людей прийшли на виборчі дільниці, прийшли причому як в Донецькій, так і Луганській областях. Тобто у всіх областях, де і мали відбутися вибори, крім Автономної Республіки Крим, вони там і відбулися. І скажу, що найбільше людей голосувало традиційно в Львівській області, це більше 78% виборців. Ну і за нею йде традиційно Тернопільська, Івано-Франківська області, вони такі лідери, але от найбільше голосів виборців Порошенку віддали, звичайно, у Вінницькій області, де вважається, ну, його мала батьківщина. А от в Дніпропетровській, де мала батьківщина Юлії Тимошенко, їй віддали свої голоси всього трошки більше 10% виборців. І я скажу, що Петро Порошенко перемагає на дану хвилину у всіх, без винятку, областях України. Лише в 9 областях, здебільшого на Сході, він має трошки менше, ніж 50% голосів виборців на цю хвилину. І взагалі найменше голосували, звичайно, в Донецькій області. Це трохи більше 15% виборців вдалося проголосувати. І така ситуація там склалася, що на деяких дільницях і в деяких ОВК не буде електронного підрахунку, тому що окружкомам і дільничним комісіям доводилось переїздити, і тому електронна система там не працює, тому тільки чекають вже паперових протоколів. Тут в ЦВК від них опрацюють загалом електронно 97% результатів, і буде вже ввечері, завтра ці дані всі оприлюднені. І сьогодні о 5-й вечора чекаю, що вже привезуть перші паперові протоколи сюди на центр виборчком. Рахувати голоси вже закінчили давно зранку, тобто всі підраховані, просто зараз електронне табло оновлюється. І ще останнє скажу про Дмитра Яроша, це історія з першим каналом Росії вчорашня. Ну, скажу, що тут керівники технічної служби ЦВК сказали нам, що були справді хакерська атака, була здійснена, працювали дві хакерські групи,
Одна повинна була змінити дані електронної системи вибори в ЦВК, а друга мала зробити скріншоти, тобто інфографіку зробити на сайті. Так от друга група справилася, інфографіку зробила, відправила, а от дані на сайті ЦВК з перемогою Яроша не вдалося втримати. Дуже швидко їх зробили такими, які вони мають бути. От така от ситуація, трохи сміялися ми тут з колег з російських каналів, їх тут багато. Багато вони питають про те, а які ж порушення на виборах? Михайло Хендовський сказав, що порушення взагалі незначні, а їх би взагалі не було, якби місцеві вибори не проходили разом із президентськими. Тому що дуже багато клопоту через місцеві вибори, які проходили разом з президентськими в низці областей. Ось така ситуація. Андрію? Хотів тебе запитати про порушення, але тут, бачиш, мене російські колеги мої випередили. Дуже тобі дякую за включення. Далі будемо говорити про те, що відбувається в країні. Є вже цікава заява Петра Порошенка, поки що називаємо його кандидатом у президенти України, проте бачимо, що рівень підтримки досить високий. І за тим, як опрацьовуються бюлетені, ми не можемо сказати, що там він втрачає рівень підтримки, тримається на рівні, і бачимо, що рівень підтримки великий у всіх регіонах. Отже, кандидат у президенти України Петро Порошенко заявив сьогодні на прес-конференції, що пріоритетом зовнішньої політики України, якщо він буде українським президентом, буде українська євроінтеграція, а у внутрішній політиці це перш за все боротьба з корупцією, створення незалежної судової гілки влади, вирішення кримського питання. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк збереже свою посаду, про це Порошенко заявляв і перед виборами. Мирним жителям Донбасу буде запропонований діалог, каже Порошенко. Водночас для тих, хто не взяв у руки зброю і не здійснював злочинів, буде запропоновано механізм амністії. Порошенко наполягає на тому, що антитерористичну операцію на сході України треба буде продовжувати, але виступає за зміну її формату і сподівається на те, що Російська Федерація підтримує його підходи у врегулюванні ситуації на сході України. Зокрема, Петро Порошенко сподівається на зустріч із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним уже в першій половині червня. Нагадаю про те, що вчора він заявляв про те, що першою поїздкою його з Києва в разі його обрання його президентом після інавгурації стане поїздка на Донбас. Бачите, вже маємо інформацію про другу поїздку. Зараз треба уважно ставитись до всіх подібних заяв українських політиків, оскільки зараз вони роблять обіцянки, ми маємо їх фіксувати, записувати собі і не забувати контролювати їх, щоб ці обіцянки всі були виконані. Водночас нагадаю також, що Порошенко сказав, що готовий продати всі свої бізнес-активи. До цього багато питань подібних звучало в соціальних мережах, докорів до того, що Порошенко займається бізнесом і володіє бізнесом. Але при цьому Порошенко каже, що хоче зберегти у своїй власності п'ятий канал. Почекаємо вечірніх випусків, коли тут в нашій студії будуть експерти, які вже будуть аналізувати ці заяви Петра Порошенка. Запитаємо у них, наскільки коректна є така схема, коли президент країни буде володіти медіа в Україні каналом, який йому належить. Паралелі з Сильвою Берлусконі в такі моменти часто проводять. Є вже заява російської сторони. У відповідь міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що Росія готова до діалогу з Петром Порошенком без посередників з боку Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Про це він сьогодні заявив у Москві на прес-конференції з міністром закордонних справ Південного Судану. Лавров також заявив, що президентські вибори в Україні пройшли не без проблем, але в цілому це позитивний крок. Приблизно такі заяви звучали і до президентських виборів з боку Російської Федерації. Проте є ще одна цікава заява людини, про яку ви, можливо, уже забули. Давно він нас не радував якимись своїми заявами, якимись своїми думками, оприлюдненими публічно. Я далі цитую. Я говорю про Віктора Федоровича Януковича, людину, яка була президентом України до цього. Він каже, що пройшли позачергові вибори президента України, незалежно від того, в якому регіоні і який відсоток населення прийшов голосувати, який би вибір вони не зробили. Це вибір, який зроблений у дуже складний час для нашої батьківщини, і я його поважаю, це сказав Віктор Янукович, і сказав, що хоче відзначити, що для легітимності виборів і легітимності самого президенту необхідна участь Південного Сходу нашої країни. Водночас багато виборців цих регіонів були ображені і принижені діями нелегітимної влади, каже Янукович, яка
пройшла в результаті військового перевороту. Отже, від риторики про військовий переворот Віктор Федорович не відмовляється. Далі продовжує наголошувати, що в Україні при владі є хунта, проте от з повагою, каже, ставиться до виборів в Україні. Слід зазначити, що Віктор Янукович зловживає гостинністю російської сторони і порушує російський закон, який обмежує неперервне перебування на території Російської Федерації для іноземців, які визначені в рамках 90 днів на півроку. Ну, відповідно, Віктор Федорович уже, здається, цю межу переступив. Не знаю, які юридичні аргументи він має у цьому. У Києві маємо також цікаву інформацію. Продовжуємо далі говорити про вибори. Отже, у Києві на мерських виборах перемагає Віталій Кличко, а у Київраду вже проходить 9 партій. Це за даними поки що екзитполів. Дані ЦВК чекаємо трохи згодом. Хочемо вже озвучувати якісь більш-менш конкретні цифри. Ну, далі будемо говорити про порушення. Отже, штаб Едуарда Гурвіца заявляє про масштабні фальсифікації на виборах міського голови Одеси і готується оскаржувати їхні результати у суді. У штабі кажуть, що у Суворовському районі міста знайшли 4 сумки з підробленими бюлетенями. Ну і загалом спостерігачами від Гурвіца було складено близько 1000 актів про порушення. За даними результатів підрахунку голосів на 111 дільницях Труханов, опонент Гурвіца набирає 46,5 майже відсотків голосів, а Гурвіц лише 31, майже 32 відсотки голосів. В той час, за даними екзитполів, зовсім інші цифри маємо. За Гурвіца, за даними екзитполів, проголосували 42,6, а за Труханова 36. Тобто дуже відрізняються дані екзитполів від даних, які зараз на цей момент ми маємо внаслідок підрахунку голосів на дільницях в Одесі. Саме тому ми маємо розуміти і проводяться екзитполи, тому що зазвичай дуже близькими їхні дані до результатів виборів. Якщо розбіжність невелика, значить вибори, ймовірно, пройшли без порушення. А тут можемо мати певні сумніви, будемо чекати на розслідування, якісь певні висновки правоохоронних органів, оскільки зафіксовано заявами велику кількість порушень, 1000 порушень в рамках одного міста, це досить багато. Так само дуже складно відбувалося на сході голосування. Попри залякування, погрози, викрадення та напади на членів виборчих комісій, у Донецькій області змогли проголосувати понад 100 тисяч громадян, близько 15% виборців регіону. У самому Донецьку голосування не відбулося взагалі, там було складно. Нагадаю, вчорашнє відео про те, як трощили скриньки для бюлетенів перед захопленою терористами Донецькою ОДА. Так само на Луганщині явка навіть перевищила явку на Донбасі. Там вона сягнула, на Донеччині, я маю на увазі, так, там вона сягнула 40% за повідомленнями Центральної виборчої комісії. І на цей момент бойовики Донецької Народної Республіки, так званої, або однієї з Донецьких Народних Республік, їх там напроголошували вже дуже багато, вони в черговий раз оголосили військовий стан, та, здається, я читаю, знаєте, вчорашні новини. Ну, але загалом оголошують вони регулярно цей військовий стан, та заблокували на цей раз ще Донецький аеропорт. Зранку всі рейси з нього скасували, втім офіційна донецька влада та міліція запевняють, що всі служби життєзабезпечення міста працюють у звичному режимі. Вранці 26 травня бойовики напали на блокпост сил антитерористичної операції під Слов'янськом. Про це у своєму Фейсбук написав керівник оперативної групи з інформування антитерористичної операції Владислав Селезньов. За його словами, сепаратисти під тиском силовиків і місцевого населення, яке вони тероризували, намагаються вирватися з регіону, де проводиться антитерористична операція. Нагадаю, українські силовики заявляли, що вони намагаються будувати таке собі кільце навколо регіонів, де сконцентровані терористи, і після того, як вони це кільце вже побудували, вони його постійно звужують, продовжують тиснути, продовжують збільшувати кількість сил, сконцентрованих у регіоні. Якщо вам набридло слухати про українські вибори, перемкнемося на інші, але теж вибори. Ще одна тема виборів, про яку ми говорили вчора, проте не так багато, це вибори до Європейського парламенту. На них значного успіху досягли радикальні праві та ліві партії. Радикали, які скептично ставляться до ЄС, так звані євроскептики. Ці ж радикали часто симпатизують Володимиру Путіну. Стали першими у Франції, Греції та Данії, а також здобули понад 20% голосів у Австрії, Великій Британії. Це, ну, ймовірно, свідчить про наростання такого євроскептицизму в рамках європейської спільноти. Ну, проте це вибори до Європейського парламенту. Дуже часто скептично ставляться до того,
наскільки впливовим органом є Європейський парламент, оскільки дуже багато функцій покладено саме в таких виконавчих, реальних, покладено на Єврокомісію, виконавчий орган такий Європейського Союзу. Я з вами на цей момент прощаюся, йду готувати наступний випуск новин разом з Олею Токарюк та Сашком Погірою. А ви поки що можете подивитись дуже цікаве вчорашнє інтерв'ю Мустафи Найєма і Петра Порошенка. Трохи в агресивних тонах Петро Порошенко пояснив Мустафі Найєму, чому все-таки мають бути перевибори до українського парламенту. Отже, можете послухати зараз аргументи Петра Порошенка. На все добре, почуємось тут же, трохи менше як за годину.